Чемпіонка Старого світу Вероніка Марченко цими змаганнями втягується у зимовий сезон. Власне, підшліфувати потрібно ту техніку, над якою працювала в період тренувань, щоб на кубку все виходило. Хоча лучники змагаються у дорослій категорії, проте вступити у боротьбу дозволяють і перспективній молоді, як от 12-річній Анастасії Фадєєвій. Головне – талант і бойовий характер. Хвилювання йде, а так все нормально. Як боретися з ним? Три рази видихаю, глибоко вдихаю, видихаю, краще стає. Спортсменки ціляться у мішень з 18 метрів. Своє випробування вже здолали чоловіки. Таких несподіванок не було. Молоді спортсмени тішить те, що результат набагато вищий, ніж минулого року в загальному. Перше місце поки по гладкій стрільбі Юрій Гавелко – це 292 і 297. Цікавий такий хороший результат з 300 можливих. Ну і молодь показує результати теж високі. З-поміж півсотні учасниць у наступний олімпійський раунд пройдуть 32 лучниці. Там володарка найкращого результату зустрінеться із тою, хто посіла останнє місце, друга у рейтингу поміряється силами з 31-ю і так далі. Впевнено, але трохи все одно. Мандраж якийсь присутній. На кожному старті присутній мандраж, але його треба побороти, і хто краще його поборе, той буде першим. Найсерйозніші суперники тут? Я собі найсильніший суперник, тому що психологічно себе дуже важко пересилити. Наймайстерніші лучники отримають путівки на Кубок України. Львів'янам далеко їхати не доведеться, адже національні змагання відбудуться у рідному місті наступного тижня. Той турнір стане першим етапом відбору на чемпіонат світу у приміщенні. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Західнет новини.